Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з початком Великого посту, Святої Чотиридесятниці, як казав Григорій Двоєслов, з благодатними днями очищення і з весною. Початок Великого посту. Які існують заборони та чи варто дотримуватись під час війни? Що найперше, хочу сказати, неспроста піст розпочинається саме весною, коли природа оновлюється. І піст покликаний до того, щоб кожна людина, яка свідомо до нього підійде, теж оновлювалася в своїй душі. Щодо заборон в Великому пості. Насправді заборонено вступати, приступати до Великого посту несвідомо і безвідповідально. От ми не раз дивимося якусь там рекламу лікарських препаратів, і завжди в кінці звучить: перед вживанням проконсультуйтеся з лікарем. Точно так само, що стосується і справи подвигу постового, коли ми приступаємо до цього, ми повинні проконсультуватися зі своїм духівником, тому що він знає таємниці нашої душі. Він розуміє, що найбільше нас болить. Він розуміє, які засоби нам будуть ефективнішими для того, щоб ми подолали в собі ту чи іншу слабкість, ту чи іншу пристрасть. Звичаї та особливості Великого посту. Мені здається, що враховуючи ритм сучасної людини, коли ми насправді більше зайняті своїми такими житейськими справами, побутовими якимись питаннями, і це об'єктивно, це правильно, і так має бути, тому що в кожного своя сім'я, свої обов'язки, але все-таки, попри те все, нам треба пам'ятати, що ким би ми не були, де б ми не були, який би нас не був би наш духовний ріст, розвиток, наші відносини з Богом, рано чи пізно на всіх нас чекає вічність. І до цієї вічності потрібно готуватися. Її не потрібно уникати, не потрібно табувати цю тему, не потрібно її боятися. А до нього краще до цього моменту підготуватися. І, власне, от сам піст, він і покликаний більш нас занурити от в якісь такі роздуми. Тому, якщо ми говоримо про звичаї Великого посту, це, ну, як на мене, на порядок більше десь знайти час відвідати храм. Це частіше, можливо, не так, як ми звикли, там, один раз в рік, а частіше піти до сповіді, піти до святого причастя. Це взяти до рук якусь книгу, яка навчить нас, а точніше буде спонукати нас до якихось роздумів про сенс життя, для чого я живу. Не вже тільки для того, щоб їсти, пити і якісь там задовільняти свої базові потреби. Це обов'язково знайти час побути на самоті, тому що от сучасна людина, вона страшенно боїться самоти, вона страшенно боїться тиші. Чому? Тому що всередині в ній не все спокійно. І коли вона лишається от наодинці, оте все, всі якісь такі неурядиці всередині неї, вона починає цю людину бентежити. І нам потрібна ця самота для того, щоб розібратися в собі. Тому я думаю, що саме в період Великого посту ми мали б знайти час для себе в не егоїстичному сенсі, а в правильному сенсі цього питання. Поради на Великий піст. Чогось так склалося, що ми всі асоціюємо його суто з дієтою, суто з тим, що чогось не можна їсти. І воно має свій сенс, тому що людина дуже прив'язана до багатьох таких низменних речей. І коли людина намагається себе стримати, а піст – це є саме стримання, в час Великого посту ми відмовляємося від якоїсь такої грубої, жирної їжі, для того, щоб, ну, хоч якось розв'язатися від цього такого рабства, бажання задовільнити себе цією їжею. Але основне все-таки нам слід пам'ятати, що піст без спілкування з Богом, тобто піст без молитви, ну, це насправді буде просто дієта. А якщо ми хочемо прожити і робити щось в своєму житті, надаючи цьому сенс, ми повинні розуміти глибину і сенс цього заняття. І тут, мені здається, дуже доречним мені є. Я, коли готувався до передачі, згадався мені один випадок з древнього Петерика, коли був один такий побожний чернець,
який сподобався даровидінь. Він бачив те, чого не бачить звичайна людина. Він бачив і ангельський світ, він бачив і якийсь ібісівський світ. І в одній із своїх молитов цей чернець в своїй простій, звичайній молитві до Бога сказав таку універсальну річ. Господи, я не хочу нічого цього всього бачити. Я хочу бачити тільки свої гріхи. Чому це важливо? Тому що тільки та людина, яка відчує, що щось в ній не так, от вона побачить зовні свою депресію, вона побачить зовні якусь свою нестійкість, вона побачить зовні якісь свої страхи. І коли вона задасться питанням, а чого це є в мені? Я людина, яка хоче жити нормально, щасливо, спокійно, натхненно. Чого в мене це не виходить? І коли вона почне розбирати цю тему, вона зрозуміє, що вона перед лицем оцих всіх викликів, цих всіх проблем лишилася сама, без Бога. І коли вона задасться питанням, а що ж відділяє мене і від Бога, який здатен мене наповняти, здатен мені дарувати оцю стійкість в житті, і вона тоді побачить цей гріх, вона побачить всі ті свої звички, всі ці свої якісь внутрішні пожадання, пристрасті, які відділяють її від живого Бога. І за допомогою посту тоді, як після засіб, вона почне від цього всього позбавлятися, вона почне звільнятися з цього рабства. І от тоді цей, знаєте, оцей піст, він розкриється для цієї людини у всій своїй красі. Тому я дуже бажаю всім не робити, знаєте, в своєму житті речей, яких ми не розуміємо. Тому що воно тоді і смішно, і примітивно, і саме головне, воно неефективно. Перед тим, як щось робити, треба для себе зрозуміти, що це, для чого це мені і який результат я хочу в підсумку досягнути. Оце повною мірою стосується практики посту.